Початку судового засідання очікує мама загиблої Євгенії Курдупель. Вона показує нам публікації у місцевих виданнях та матеріали судово-медичної експертизи. Сьогодні до зали суду привезли лише одного з обвинувачених – Олександра Дегтяра. Про причину відсутності на лаві підсудних Петра Лукача, який перебуває у Чортківському СІЗО, не повідомили. З ним спілкувалися в режимі відеоконференції. Суддя Любомир Базан оголосив про початок слухання справи. Його розпочали з розгляду клопотань. Після допиту обвинувачених до суду поступили клопотання про визнання доказів недопустимими від захисників Бориса та нужди. Порушено вимогу процесуального законодавства про залучення експертів до участі у кримінальному провадженні та складання відповідних експертних висновків. Я тому прошу визнати недопустимими усі наявні матеріали справи, висновки експертів. Усі поховання речових доказів не відповідають вимогам наведених нам законодавства. Вони не були відкриті стороною захисту, не виключають можливість доступу до них сторонніх осіб. Тому прошу визнати усі надані суду сторони вночі даному кримінальному провадженні речові докази недопустимими. Відповідно до статті 86 КПК України доказ визнається допустимим, якщо він отриманий в порядку, встановленому цим кодексом. Недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень, на нього не може посилатися суд при ухваленні судового рішення. Державний обвинувач у справі прокурор Марина Чудопалова заперечила проти задоволення клопотань. Я заперечую проти задоволення клопотання. Разом з тим, зважаючи на його об'ємність, прошу також надати мені можливість надати письмові заперечення. У зв'язку з тим, що термін тримання під вартою обох підсудних закінчується, сторони захисту пропонували змінити Петру Лукачу та Олександру Дегтяру міру запобіжного заходу. Прошу застосувати до мого підзахисного дегтяря інші запобіжні захисти, західні пов'язані з триманням під вартою, зокрема домашній арешт. Я підтримую думку колеги, вважаю, що в даному випадку можливо і доцільно змінити запобіжні заходи. Прокурор Марина Чудопалова заявила про необхідність утримування підсудних під вартою до оголошення вироку. Підстави для продовження тримання під вартою є, враховуючи характеристики обвинувачених, їхню поведінку в судовому засіданні. Вважаю, що прошу суд продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до кінця вироку. Все, так? Суд для нарешті кімнату для ухвалення рішення. Я, звичайно, хочу, щоб вони далі знаходились під наглядом в СІЗО. Для мене, так як я сама проживаю, я, наприклад, боюсь, вони є злочинці, вони можуть прийти, як вони їздили, Закарпатська область, Тернопільська, вони кругом їздять, вони можуть приїхати і в місто Збараж, і можуть зробити зі мною, хто знайшов. Я прошу, щоб суд наказав її по мірі в самій вищій строгості. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.